Не залишити українських полонених без уваги, аби захистити їх та якнайшвидше звільнити з тюрем окупантів. Попри те, що Україна за роки війни провела вже з десяток обмінів, сотні політв'язнів, активістів та військових і досі залишаються в ув'язненні в Росії та на окупованих нею територіях. За даними Центру громадянських свобод, наразі щонайменше 94 людини перебувають в ув'язненні за політичними мотивами в Російській Федерації в окупованому Криму. З території окупованого Донбасу все набагато складніше. Служба безпеки України говорить про щонайменше 234 людини. Масштабні інформаційні акції супроводжували звільнення з російського полону Надії Савченко, Олега Сенцова, Романа Сущенка. Правозахисники стверджують, наразі ж основна проблема полягає у тому, що суспільство втрачає інтерес до полонених. І привернути його увагу досить складно. Відтак правозахисникам стає все важче добиватися звільнення політв'язнів. Водночас запевняють, чим більше говорити про кожного з ув'язнених, а відтак робити їх відомими, тим вищими стають шанси на їх звільнення. Звільнили майже всіх медійних і відомих на той момент в списках людей. Оця публічність для людини є як-не-як якоюсь хоча б невеликою гарантією, що рано чи пізно ми зможемо її повернути. Не втомлюються повторювати прізвища українських полонених їхні родичі. Зокрема, нагадують владі та суспільству про Миколу Шиптура, одного з перших полонених, якого ув'язнили ще у 2014 році в Криму. Віктора Шура, котрий вже майже 6 років у полоні, та Андрія Затея. Він в ув'язненні вже 4 роки. Експерти зазначають, війна триває, список полонених може розширюватися. Сьогодні ми можемо гуляти по Києву, а завтра просто ваш родич чи ваша близька людина може бути незаконно утримана, навіть за кордоном, вивезена в іншу країну, і ви не будете нічого не знати про неї, ні спілкуватися. Наразі про дату наступного обміну полоненими та списки тих, кого мають звільнити, в Офісі президента не повідомляють.